висловлюю глибоку подяку і захоплення нашими українськими збройними силами. Зараз ви в епіцентрі подій, під вогнем ворога захищаєте нашу Україну. Ви наші герої, ви ті красавчики, які борються за Україну. Ви найкращі. Хлопці, дівчата, ми віримо в вас повністю. Ваша відданість, з якою ви захищаєте батьківщину, надихає кожного з нас. Збройні сили України найкращі. Ми віримо в вас, ми обов'язково переможемо. Мужні хлопці і дівчата, ви герої. Ми, народ України, неймовірно вдячні вам за кожну ніч, за кожен новий день. Я хочу подякувати нашій армії, нашим воїнам. За вашу працю, за те, що ми спимо, і за те, що ми живі. Я вам дякую за те, що завдяки вам у нас є шанс. І на щастя, і на мрію. Шановні наші, мужні, відважні захисники. Пишаюся вами, найсильнішими, найбільш сміливими у світі. Я зараз хочу сказати велике спасибі всім, хто боронить нашу країну. Ось хто справжні супергерої. Хочу сказати спасибо всім тим, благодаря кому ми просипаємося кожне утро. Дякую величезне Збройним силам України. Я дуже вдячна, що сьогодні зранку бачила посмішки своїх дітей. Це все завдяки вам. Вся Україна молиться за вас. Вся Україна вірить у вас. Перемога буде обов'язково за нами. Україна обов'язково вистоїть. Україна, ми сильні. Ми ніколи не здамо нашу землю. Перемога за нами. Україна була, є і буде. Ми всіх переможемо. Тримайтесь, хлопці. Все буде Україна. Перемога буде за нами. Слава Україні!